О півдні, як зазвичай, у волонтерському центрі «Борщ» зібралися друзі та відвідувачі. Шеф-кухар В'ячеслав Карпенко запропонував їм молодий борщ із гірчицею, зварений за одним із весняних рецептів. В нього входять тільки молоді овочі. Молода картопля, молодий буряк, молода морква, молода цибуля. Молоді овочі, вони не сильно соковиті, не ярко виражені, як восени. Коли додають горчицю, вона усилює смаки і підкреслює вираз цієї страви. Волонтерська група «Борщ» діє з початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну. На першому етапі її засновники намагались об'єднати волонтерів, які контактують безпосередньо з військовими і допомагають армії. Згуртували навколо національної страви – українського борщу. Опанували близько 20 його рецептів. Нещодавно почали розвивати і культурний напрямок. Щотижня організовують для волонтерів творчі зустрічі з запорізькими митцями. Діти та вчителя музикальної школи номер 3, велике їм дякую, і вже театр авторської пісні виконував досить патріотичні такі концертна програма у них нова. Я налагоджую контакти і кожного тижня хочу, щоб співали пісні українські. Музика повинна бути в усьому. Показати в Ютубі цю програму нашим землякам, котрі зараз перебувають в Нідерландах, в інших країнах світу. І мають від нас почути чуток думки, що ми тут, запоріжці, і скоро вони теж будуть тут вдома. А зараз волонтерська група «Борщ» запроваджує новий інформаційно-просвітницький напрямок, розповів координатор групи Віталій Семенюк. Всі запорізькі журналісти – це фахівці досить високого рівня, і вони можуть допомогти медіаспільнотам всього світу більш якісно, більш глибоко висвічувати положення не тільки в країні взагалі, а й конкретно в Запорізькому регіоні. І Запорізький регіон на зараз є один із гарячих регіонів в військовому плані. Перше, треба працювати і допомагати вже групам журналістів, які сюди приїхали. І друге, я сподіваюся на плідну співпрацю Національної спілки журналістів України зі спілками журналістів усього світу. Планують волонтери залучати іноземних колег і за допомогою свого фірмового борщу. We are aimed at promotion of Ukrainian culture. Наша мета – популяризація української культури через національну кухню, зокрема український борщ, як символ нашого незламного вільного духу. Ольга Ларіонова, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.